Майже у 7 разів п'яніша за норму. Патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого була нетвереза водійка. Жінці запропонували пройти перевірку на драгері, який показав 1,32 проміли алкоголю. За керування автомобілем у стані сп'яніння на 33-річну водійку патрульні склали протокол. На жінку чекає штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на 1 рік. Шановні водії, не сідайте за кермо у нетверезому стані. Таким чином ви наражаєте на небезпеку себе та всіх інших учасників дорожнього руху.